В Ужгороді до дітей підійшов незнайомець і запропонував гру, а потім їх пограбував. До поліції Ужгорода звернулися батьки постраждалих. Троє дітей гралися у дворі, коли до них підійшов зловмисник, розговорився з дівчатками та запропонував їм гру. За перемогу в організованих ним змаганнях пообіцяв гроші. Коли діти кинулися виконувати його настанови, чоловік забрав їх телефон та велосипед і втік. Камери відеоспостереження в тому районі зафіксували зловмисника. І двоє постраждалих, 11-річних дівчаток, впізнали чоловіка на цих зображеннях. Оскільки 41-річний підозрюваний мав вже не одну судимість за майнові злочини, поліцейські орієнтувалися, де його шукати. В результаті за лічені години крадія спіймали та вилучили у нього крадене у дітей майно. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, тобто грабіж, вчинений повторно. Фігуранту вже повідомлено про підозру і за скоєння йому загрожує до 6 років позбавлення волі.